Всім привіт! Сьогодні у нас ноутбук Packet Bell, а саме EasyNote TS. Проблема виламана петля. В даному відео покажу, як можна поклеїти петлю. І так, зразу підключаємо все, що має бути у нас. Клавіатуру потім. Підключаємо звук. Тобто, щоб зразу наготовити нам верхню кришку, щоб ми її просто положили і зразу прикрутили. Клеїти ми будемо абразілкою. Даному відео все розкажемо. Підключаємо USB-шки, перевіряємо, чи на все підключено. І так, поки не закриваємо, бо ложиться кришка, потім закривається в кінці. І так, спочатку, що ми робимо, здираємо всю пластмасу, яка є, отакі маленькі. І викидаємо їх, щоб воно нам не мішало. Берем їх, прикручуємо сильніше, якщо не можна прикрутити, то тримаємо, допомагаємо якось, так що ми їх затягнули. Так, ми затягнули. Беремо отверточку обичну, дивимося, щоб там ніякі пластмаски не валялися, що валяються, їх зразу забираємо. Царапаємо, там де в нас буде йти абразілка, ми будемо її лежати. Зараз положимо скотчем, обложимо вкруг так і всередину його просто положимо. Так, царапаємо, щоб всотився. Здираємо якомога більше краски самої. Так. Берем скотч небагато. І ложуємо. Трошки багато взяв. Обложимо його отак. Так і можна, навіть в мене широкий скотч, то вдвоє. Зараз буде тримати форму. І ми його отак, мабуть, і поприложимо. Дивимося, чи нас прилягає. Думаю, що так. Тримаємо праву петлю, щоб вона теж ще не виламалася. Поки будемо клеїти першу. Беремо абразіл. Беремо абразіл. Беремо репіт, опять репіт, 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 репіт. Дай ножик. Беремо ножик. Ріжемо абразілки. Беремо її, розмішуємо. Беремо, ділимо по половині, ложимо всередину. Приложуємо зразу сам цей, придавлюємо. Ні, треба ще чуть-чуть кинути.
Вау, теперь придавливаем. И так, быстро проложим Wi-Fi нашу. Бо мы так делаем сейчас. Чего быстро? Бо оно быстро засыхает. Так. Берем верхнюю крышку, ложим. Сразу давайте сразу маем подключить клавиатуру. Або давайте мы потом захай засыхай лучше. Уже чуть-чуть не співаю. Перевертаем. Берем длинные болты. И прикручиваем там, где петля у нас. Трошки выше петли. Справу приклеим, сразу, ой, приклеим, прикручиваем. Берем маленький, прикручиваем біля батареи. Маленькі болти. Корпус. Всі, щоб біля петлі клеїмо, щоб не просто його затягнуло. Перевертаємо акуратно. Прикриваємо цю кришку. Беремо щось тонке. Наприклад, ножа. Вложуємо матрицю, щоб тут збоку трималось. І ложимо щось важке наверх сюди. І чекаємо 10 хвилин. Так, пройшло 10 хвилин. Знімаємо, виймаємо і перевіряємо. Бачимо, петля тримається. І тримається. Далі підключаємо все, збираємо. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. До побачення.